Вітаю, колеги. Ну що ж, одразу перейду до історії, яка розгортається на одній з вулиць Молдаванки, а точніше кажучи, на вулиці Болгарська, 63. Я прошу показати фото, де місцеві мешканці бідкаються на те, що неодноразово зверталися до Інфоксводоканалу з вимогами перевірити тиск у їх трубах. На що, власне, співробітники цієї компанії дають відповідь, що нібито все перевірили і нема жодних проблем не виявлено, проте все ж таки місцеві мешканці також пишуть, що у, знаєте, такі умовні часи пік, коли більшість мешканців повертається з роботи та навчання, то елементарно неможливо скористатися водою. Тож, оперативний штаб бере цю ситуацію під своє крило. Ми вже зв'язалися з фахівцями Інфоксводоканалу і очікуємо на швидку відповідь від них. Поки що в мене все. Поки що я і мої колеги з оперативного штабу ТСЛ продовжуємо змінювати наше місто на краще.